Їх ще називають «діти дощу». Через хворобу їм важко спілкуватись. Сприйняття навколишнього світу викладають у творчих роботах. Як і більшість дітей, семирічний Максим невгамовний, але не такий, як усі. Мама каже, із діагнозом сина важко було змиритися. Про аутизм ми знали, коли йому виповнилося 3 роки. Ми, правда, він нас не говорив, але ми до 3 років чекали, бо всі говорили, що хлопчики, вони пізніше починають говорити, почекайте до 3, і ми так і чекали. В 3 роки ми вже призадумалися і почали шукати причини, що ж таке з нами не так. Поїхали в Київ перевіряти слух. Коротше, слух нам сказали, що в нього 100%. Тоді нам сказали, що є така організація, батьки створили «Золотий ключик». Ми туди звернулися і з цього часу ми відвідуємо заняття, це вже 4 роки ми відвідуємо, і ну, є великий прогрес. Він почав, ну, навчився всього він там. Як вирок, то ні, я би не сказала, тому що бачу, що деякі мами от такі зразу падають дуже в депресію. Ми зрозуміли, що треба боротися, щоб наша дитина стала, як всі, побачили, що є результати. Аутизм – проблема, з якою стикається кожна 90-та родина у світі. Таких дітей дратують гучні звуки та яскраві кольори. В інтелектуальному розвитку вони можуть не відставати, а то й випереджати своїх однолітків, розповідає Світлана Гуцуляк. Маленькі генії замкнуті у своєму світі. Так само, як і всі люди, вони, кожен з них індивідуальний, кожен з них особливий, як і ми всі з вами разом. Кожен має свої якісь таланти, хтось, наприклад, може малювати, хтось може мати здібності до музики, хтось до географічних карт, дуже прекрасно з дитинства орієнтуватися, що де знаходиться. І дуже багато таких особливостей. Хтось математику, наприклад, може знати краще, ніж ми собі уявляємо. Чому вони так замкнуті? Тому що вони по-іншому сприймають світ, вони по-іншому, коли чують, сприймають інформацію, вони коли бачать, по-іншому сприймають ту інформацію, яку вони бачать. І для того, щоб вони зрозуміли, чого ми від них хочемо, нам треба їх навчити бачити хоча б якось частково так, як ми, і тоді ми зможемо контактувати.